чи не розібрався в постанові. Я тільки знаю зі ЗМІ. Перше, що ЦВК проголосувало одноголосно за цю постанову. А давайте я політично скажу, ми розуміємо, що є більшість ЦВК все-таки лояльна до влади, і те, що одноголосно це було проголосовано, я думаю, це рішення приймалось не ЦВК, а трохи вище. Тобто це рішення, яке хоче хоч якось згладити ту ситуацію, яка сьогодні відбувається. Це перше. Друге, мене здивувало, чому ЦВК звернулося до Верховної Ради, щоб вони там призначили нові вибори, тому що якщо ЦВК за сукупністю обставин не може встановити вибори на даних округах, вона може своїм рішенням призначити повторні вибори, які будуть не повторні, вони будуть проміжні вибори, які мають відбутись не пізніше, як за 60 днів після опублікування рішення ЦВК. Тобто є 2 місяці, щоб провести нові вибори. Тобто, але в принципі, чому ЦВК звертається до Верховної Ради? І як далі буде? Тобто треба розбиратися в цій постанові. Я не готовий так по гарячим слідам дати точний коментар, але очевидно в цих 5 округах, якщо не більше, можливі нові вибори. Це якщо постанова ЦВК не буде оскаржена? Не буде скасована, а суди в нас можуть, як ми знаємо, зробити. Я сказав, якщо ЦВК одноголосно проголосувало, я думаю, рішення приймалось вище.